Від початку повномасштабного російського вторгнення коронавірус нікуди не зник. Масковий режим ніхто не скасовував і щеплення не анулював, кажуть лікарі. Військові дії лише відвернули увагу від недуги. Від березня на Хмельниччині фіксують приріст нових випадків на COVID-19 в середньому на 20% за тиждень. Акцент йде на Хмельницьку інфекційну лікарню. На вчорашній день там було 240 госпіталізованих, і з них 44 дитини. Який штам на сьогодні? Він менш агресивний. Те, що ми бачимо на прийомах, менш агресивний, менш легкий такий перебіг захворювання, і при вчасній прийнятті базової терапії хворі одужують за 5-7 днів. На Хмельниччині від початку пандемії від ускладнень на COVID-19 померли 4 тисячі осіб. Ми це знаємо, що в нас також циркулює штам Кракен. То тут він чим характерний? Тим, що перебіг захворювання і інкубаційний період значно коротший, і він, на жаль, дуже швидко у людей виникають різні ускладнення. А ускладнення виникають тих, хто має хронічні захворювання. Тому більш такому старшому поколінню, особливо після 60 років, рекомендується робити щеплення. На сьогоднішній день в області є 24213 доз коронавака є, яким теж дозволено робити бустерні дози. Pfizer у нас є менше, 4300 доз. Це дані на сьогоднішній день. Ну, найближчим часом, думаю, вакцина поповниться. Лікарі нагадують, бустерну дозу дозволено вводити через 5 місяців, а другу бустерну – через 4 місяці. Дітям дозволили робити щеплення від 5 років. Отримати захист від інфекції можна двома шляхами – перенести її або ж вакцинуватися, кажуть імунологи. Вважається, що такий, він називається гібридний імунітет, після інфекції, а також після вакцинації, є стійкішим і тривалішим, аніж імунітет тільки після інфекції або тільки після вакцинації. Тому так, зробіть всі належні дози для того, щоб зменшити ризики захворіти на ковід. Можливо, не так захворіти, як мати важкий перебіг ковіду і всі ті можливі ускладнення, які він за собою несе. На Хмельниччині понад 1 060 000 людей зробили хоча б одне щеплення проти COVID-19. Це складає 70% від усієї кількості населення області. Під час війни темпи вакцинації відчутно знизилися. Якщо раніше вакцинувалися до 1000 жителів області протягом дня, то тепер стільки ж за тиждень. Зараз на Хмельниччині працює 32 мобільних бригади та 91 пункт щеплення. Адреса їх розташування можна дізнатися, до прикладу, на офіційному сайті Хмельницької обласної військової адміністрації.